виходить Настя з паелью. Риба. Я відчуваю якийсь рис. Рис досить твердий. Я б сказав би, що... проте такий запах цього рису дивний, що рис не доготований. Ну, можливо, я не знаю, рис, риба, рис з рибою. Ну, мені дуже важко сказали. Ну, ризотто з морепродуктами, можливо. Ризотто з морепродуктами, моя остаточна відповідь. Я розумію, що я в повній жопі. Що мінус всі ті інгредієнти, котрі я міняла, ну, можна просто забути за них. Просто Володимир не вгадує страву. І все. Настю, ані за смаками, ані за презентацією це не нагадує паелью. І питання не тільки в тому, що ви взяли рис для ризотто і не надали йому паельївської текстури, а взагалі робота над стравою, над замінниками на дуже низькому рівні. Від мене нуль. Дуже далеко від смаку паелі. На жаль, не можу дати від себе балу. Знаю, що старалася, хотіла, і шафранчику теж треба в паелі. То буде вам чим зайнятися на зимових канікулах. Так. За поверхню повертаю з ніяким настроєм. Мені і не радісно, і не дуже сумно. Мені ніяк. І це, я вважаю, що це найгірший стан, коли тобі ніяк.